День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. В Україні вшановують загиблих у найзапеклішій війні ХХ століття. Напередодні об 11-й вечора у Києві пройшла символічна акція «Перша хвилина миру». Участь у ній взяли президент Петро Порошенко, посадовці та військові. Біля монументу Батьківщини матері запалав вогонь пам'яті. Вже 4-й рік Україна вшановує жертв війни за європейською традицією, наголосив президент. Ще до 22 червня 1941-го, коли гітлерівська Німеччина напала на Радянський Союз, на фронтах Другої світової вже загинули майже 100 тисяч українців. За 7 років війни у різних арміях проти фашизму билися 7 мільйонів українських солдат. Перемога над нацистами – це спільна перемога усього світу, нагадав президент. І жодна країна не має права її приватизувати так, як це робить Росія. Більше того, сьогодні держава-агресорка перетворила цей день в пропаганду імперської політики. І до пам'яті про жертви нашого народу в Другій світовій війні додалася зараз пам'ять про тисячі загиблих внаслідок російської агресії. І нагадування про першу хвилину миру має особливе значення. Для України ця хвилина надії, так само, як і хвилина пам'яті. І ми прагнемо миру. І ми віримо, що змусимо агресора піти з нашої землі. І тоді, в цю хвилину, в Україні і в усій Європі буде справжня тиша. Без обстрілів, без втрат.